Сьогодні деякі учасники київського напівмарафону, який відбудеться в останню неділю квітня у столиці, провели спільне тренування з баскетбольним клубом «Будівельник». Щасливчиками виявилися ті, хто виграв конкурс на сторінці змагань в одній із соціальних мереж. У розминці баскетболістів і легкоатлетів чимало спільного. Треба підготувати м'язи до фізичних навантажень. Далі вправи на координацію і витривалість. Усі елементи дівчата робили спільно з хлопцями і, напевно, відчули командний дух будівельника, який веде підготовку до півфінальної серії плей-офф проти Дніпра. Але головне, прихильниці бігу отримали задоволення від занять з хлопцями, яких природа наділила усім необхідним для перемог і навіть більше. Это потрясающая возможность посмотреть на сильных людей, на выносливых людей, которые более долго в этом виде спорта, в этом виде, в темпе жизни, и есть на кого равняться. Для бегуни важливо витривалість, так само, як для баскетболістів, тому що у них весь час змінюється темп гри. Їм треба спочатку прискорення, там, потім відпрацювати в захисті, і вони міняють темп, і кардіосистема має до цього звикнути, так само, як і для бігунів. Помагають нам в підготовці баскетболісти. Баскетболісти зараз готуються до плей-офф іграм. Ми теж їх повинні підтримувати. Я знаю, наскільки це їм важливо. І я дуже рада, що їм сьогодні дуже подобалось місце з нами. Це для них був приємний сюрприз. Зі разнообразие, чуть-чуть розбавили обстановку, конечно, приємно. Женщины появились, может, почаще приходить, немного заряжают, так бы, все будет нормально.